Всім привіт! Вгадайте, про що сьогодні знімаю відео? Як думаєте, що це? Це лампочка. Так, лампочка. Довжина лампочки 46 см. І ширина на найширшому місці 11,5 см. Це лампочка. Філаментова лампочка. Вона йде потужністю 8 Вт. Колірність світла 2200. Це є... супер, ну, по суті таке жовте світло, 620 люмен, та й по суті по характеристиках все, на Е27 цоколь. І в першу чергу особливістю є те, що тут є філамен LED, тобто діоди йдуть на філаментовій нитці, це раз. Тобто це такі більш декор лампочки. Ці лампочки використовують для декору, для ресторанів, кафе, готелей. Тобто їх закручують в підвіс і до стелі підвішують. Тобто де є високі, ну, високі стелі, їх можна закріпити. І вони виконують роль як елемент декору раз, та й додаткове освітлення два. Тобто, два в одному. Вона нестандартна, тобто, я думаю, що більшість людей такої лампочки взагалі ніколи не бачили. Тобто, так, це, звичайно, лампочка велика, нагадую, 46 см довжина. Тобто, я перший раз теж, як її побачив, я здивувався, бо лампочка, ну, всі привикли, лампочка маленька. Тут така, щоб ви знали, і такі лампочки бувають. Тобто, підписуйтесь на канал, будемо розширювати кругозор, можна так сказати, кругоогляд знань в сфері освітлення, та й по суті все, що я хотів сказати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.